$118 тисяч саме стільки у 2025 році заплатили за картину українського художника. Уявіть, ще 20 років тому ці картини можна було купити за тисячі, а сьогодні вони продаються за сотні тисяч доларів. 2025 рік став рекордним для українського мистецтва, і один художник буквально домінує в цьому списку. Хто ж став найдорожчим? І чому колекціонери готові платити такі суми? Саме зараз ви можете поставити це відео на стоп та написати в коментарях свою думку. Як ви вважаєте, хто став найдорожчим українським художником у 2025 році? 10-те місце – це Анатолій Криволап з картиною «Дорога в полі». Вона була продана за $24 тисячі. Криволап давно вважається одним з найдорожчих сучасних художників України. Його експресивні кольори та мінімалізм стабільно приваблює інвесторів. Особистість цієї картини – це в тому, що в ній мінімалізуються деталі, відсутність конкретного сюжету та лаконічність композиції. Також максимум емоцій через колір. Це не реалістичний пейзаж, а відчуття пейзажу. І це найголовніше, що хоче передати нам художник. І якщо ви дуже добре будете дивитися на картину, то ви зможете вдивитися вдалечень і водночас заглибитися у власних думках. 9-те місце – Іван Марчук «Сільський пейзаж» 1996 року. Вона була продана за $24 320. Про що ця робота? Ви можете побачити, що це теж український простір і внутрішній стан людини. Марчук не малює красивий краєвид у класичному сенсі. Його пейзаж – це настрій, тишина, спогад, іноді навіть легка тривога. Особливості стилю – пліонтінізм. Авторська техніка Марчука. Поверхня картини складається з тисячі тонких переплетаючих ліній, які створюють ефект мережева або енергетичного поля. Завдяки цьому пейзаж ніби живе і мерехтить. 8-ме місце – це Марко Гейко «Натюрморт». Вона була продана за $26 400. Один із лідерів серед молодших сучасних авторів. Його роботи стабільно зростають у вартості, і колекціонери це бачать. Про що цей твір? Натюрморт у класичному розумінні – це зображення предметів, фруктів, квітів, посуду, побутових речей. Але у сучасному мистецтві цей жанр часто стає способом говорити про форму, колір та композицію. У випадку Гейка головний акцент робиться на пластиці форм. Номер 7. Іван Марчук серії «Нові експресії». Була продана за $30 720. Проданий у Нью-Йорку. Художні особливості картини неби пульсують, передаючи напругу часу і особисте переживання митця. Простір часто узагальнений, майже абстрактний, важливі не предмети, а стан. Це були початок 90-х років, період змін в Україні, і ці зміни відчувалися в мистецтві. Більше свободи, більше експресії, більше експерименту, більше внутрішнього пошуку. Саме тому ці роботи цінуються колекціонерами, вони фіксують переломний момент і в історії країни, так і в творчості самого Марчука. 6-те місце, 6-та картина – це також Іван Марчук «Думи мої думи». Вона була написана в 1977-му і продана в 2025 році за $48 тисяч. Робота з циклу «Голос моєї душі», ранній період Марчука, найдефіцитніші на ринку. Ціни на ці картини стабільно ростуть. Атмосфера медитативна, з відчуттям тиші, з внутрішньою напругою. Колористика цієї картини стримана, із глибинними тінями і світлими переходами. Це картина не про зовнішній світ, а про внутрішній простір людини. 5-те місце, і це також Іван Марчук. Картина «До небес вони полетіли». Написана вона була у 2000 році. І продали її за $50 900. Продали її на аукціоні Сотбіс у Кельні. І це вже локальний успіх, це вихід українського мистецтва на глобальний рівень.
Ці результати ще раз підкреслюють високий статус українського мистецтва та цього художника на міжнародному арт-ринку. Робота має розмір 100 на 119,6 см. Походить вона з приватної литовської колекції. Місце 4 – це Марія Примаченко «Квіти у горшку». Вона була продана за $60 тисяч. Новий аукціонний рекорд для Примаченко. Стиль Примаченка наївний, яскравий, фантастичний, і він став символом української культури у світі. Художниця використовує символику життя, краси й добра, передаючи її через квіти, що вростають із вазона. Стилізація форм, насичені кольори, ритми, орнаменти і плоска композиція створюють відчуття декоративної довершеності та медитативного спокою. Третє місце – Іван Марчук «Місячна ніч», 1980 рік. Ця картина була продана за $84 тисячі. Класичний Марчук 80-х років. Містика, глибина, український пейзаж. Це поетичний, майже містичний пейзаж, в якому головну роль відіграє світло. Ця робота про тишу і внутрішній простір. Друге місце – це також Іван Марчук «Дві паралелі». Вона була продана за $100 300. Це ще одна робота, яка коштує понад $100 тисяч, стала найдорожчому лоту аукціону Голдес номер 71 «Українське сучасне мистецтво». Цей продаж підкреслює стабільний високий попит на роботи Марчука серед колекціонерів. За останні роки ціни на його твори зросли в 10-20 разів. Аукціонний дім Голдес, один з лідерів арт-ринку України, часто виставляє роботу художника, сприяючи популяризації його творчості. Відповідно до правил аукціону номер 71 був благодійний збір коштів на Збройні Сили України. Уся сума була спрямована на закриття невідкладних потреб підрозділових сил оборони України. Сама картина була написана в 1992 році, період глибокої філософської символіки в творчості Івана Марчука. Картина викликала справжній ажіотаж серед міжнародних покупців. За словами фахівців, «Дві паралелі» із серії «Голос моєї душі» належать до періоду творчих експериментів і внутрішніх пошуків художника. Саме в 1992-95 роках Марчук зосереджується на філософських психологічних вимірах живопису, що яскраво видно на його полотні. «Дві паралелі» – це складний твір, що демонструє тему людської двоякості, співіснування двох світів, внутрішніх станів, думок або емоцій, які рухаються поруч, але ніколи не перетинаються. Місце номер 1 – це Іван Марчук «Дихання весни». Вона була продана за $118 тисяч. Це абсолютний рекорд 2025 року. Полотно пішло з торгів після запеклої боротьби між двома колекціонерами. $118 тисяч, і це новий орієнтир для українського арт-ринку. «Дихання весни» можна сприйняти як символ надії, оновлення після темного періоду, метафору духовного пробудження. Ця картина не лише про природу, а й про внутрішній світ людини, про момент, коли з'явилося світло. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про мистецтво та митців. Я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі у наступних відео. Па-па!